Найчастіше питання до мене. Як з такою любов'ю до шампанського тобі вдається так круто виглядати і бути здоровою? Розкриваю свій секрет. Це своєчасні крапельнички в клініці Estet Well. Основне завдання всіх сеансів – це вивести токсини, заповнити дефіцит вітамінів, відновити стан судин, рівень заліза в організмі, знизити гомоцистеїн. Після курсу сеансів крапельниць пацієнти отримують крутий ефект омолодження, покращення якості шкіри, зниження пігментації, високий рівень енергії, підвищення лібідо, емоційний рівень дуже високий, гарний сон та швидке відновлення. Всі препарати ексклюзивні, мають сертифікацію ICO та FDA. Усі препарати аптечні, що підтверджує їх якість. Усі коктейлі підбираються виключно за аналізами та загальним станом безпосередньо лікарями в клініці. Головний спеціаліст з внутрішньовенної терапії Віктор Лещинський особисто проводить усі консультації та робить призначення. Визначає, яка кількість крапельниць потрібна, який курс, які дозування для ідеального стану пацієнта, клієнта або просто гостя. Я в захваті. Подробиці читай в повному описі відео нижче.